З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись, треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все розділяти скрізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Тіканете пос істин. Софія, а що це було? Ти що, забула свої слова? Привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри». Та нічого я не забула. Просто сказала грецькою «Ясу, тіканете пос істин», що означає «Привіт, як ваші справи?» Софія, а відколи це ти у нас почала розмовляти цією мовою? І взагалі, якщо так захотіла порозмовляти іноземною, вибрала б німецьку, англійську, ну щоб хтось тебе розумів. Ти розумієш, чому грецька? Дивись анонс і зрозумієш. Сьогодні в програмі країна, де зародилася світова цивілізація. Чим живе сучасна Елада? Слово «культура» означає «обробляти». А що означає культура Греції? Чи справді грецький салат такий грецький? Таємниці кухні цієї країни. Колони і статуї, чи хмарочоси. Архітектура Греції колись і сьогодні. Міфи стародавньої Греції. Ні, це не книга, яку ми вам рекомендуємо прочитати. Це ціла історія, епоха. Не прогавте! Геродот – перший в світі історик, що є людиною-символом всієї Греції. А що вам відомо про науку та вчених цієї країни? Не прогавте програму, яку ми створили у Греції. Побачили самі, розкажемо і вам. Ну що ж, тепер нарешті почнемо. В ефірі програма «Рожеві окуляри», а ми – її ведучі Елеонора Дікота та моя найкраща подруга Софія Вагін. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми розмовляємо про Грецію. Але ми не лише з вами порозмовляємо, а й покажемо вам усе. Адже наші рожеві окулярники побачили усе на власні очі. Ага, а наша Софія після повернення навіть заговорила грецькою. І що це за диво країна, яка робить таке з людьми? Все про Грецію дивіться далі у сюжеті. Греція – це дивовижний, теплий, гостинний куточок світу. Райські пейзажі магічних грецьких островів просто заворожують. А ось піщані пляжі та чисте море сподобаються кожному туристу. І я, Марта Воловецька, хочу розказати вам про особливості цієї країни. Ходімо! Греція розташована в середземноморській кліматичній зоні на південному сході Європи. Вона складається з материкової частини і близько 2000 великих і маленьких островів. Вся Греція умовно розділена на три частини – материкова, центральна та острівна Греція. Влітку тут спекотно та сухо, а ось взимку прохолодно. Дощі тут переважно бувають у грудні та січні, а ось кількість сонячних днів у році перевищує 300. Уявляєте? Найспекотніше тут з середини липня до середини серпня. Але любителям відпочинку при помірній температурі краще відпочивати у Греції в травні, червні, вересні та жовтні. Греція межує з Туреччиною, Болгарією та Албанією. Площа цієї країни – 132 тисячі кілометрів квадратних. Форма правління тут – парламентська республіка, а глава держави – президент. Державна мова – новогрецька. У туристичній сфері, тобто в готелях, ресторанах та сувенірних магазинах, часто вживають англійську мову. Основним громадським транспортом в Греції є автобуси, але в столиці також є трамваї, метро і навіть електрички. Квитки можна придбати у газетних кіосках або в спеціальних автоматах в автобусах. Досить зручним видом транспорту в Греції є таксі. Вартість проїзду в ньому невисока, але про ціну слід домовлятися заздалегідь. В Афінах всі машини таксі жовтого кольору, в Салоніках – синьо-білого. Між містами найбільш популярним транспортним сполученням є міжміські автобуси. А щоб потрапити на один з численних островів, необхідно скористатися паромом або літаком. Залізниць в Греції мало. Велике значення для країни має водний транспорт, швидкісні судна, водне таксі, пароми.
Квитки на водний транспорт можна забронювати на сайті транспортної компанії або купити безпосередньо на місці відправки судна. Дуже популярно на грецьких курортах брати автомобіль в оренду. Для цього необхідно надати міжнародні водійські права. Орендувати автомобіль дозволяється особам, які досягли 21 року і мають водійський стаж не менше 1 року. Якщо говорити про свята, то в Греції ціла низка фестивалів та святкових подій. Наприклад, у лютому-березні фестиваль Апокріс – фестиваль народної музики, танців та костюмів. Влітку – Елінський фестиваль. Багатий на драматичні вистави з усього світу. Але не варто забувати, що Греція – це релігійна країна, і всі традиційні гуляння несуть релігійний характер. Церковні свята у Греції є також державними святами і, відповідно, неробочими днями. Це Різдво, Богоявлення, Великдень, Успіння Пресвятої Богородиці, Покрова Пресвятої Богородиці та інші. Дуже особливим для них є і День Незалежності. Його святкують 25 березня. А ось своє день народження у греків не прийнято помпезно святкувати. Натомість вони з радістю святкують свої іменини. Тому якщо вас запитають греки, коли ви святкуєте, майте на увазі, що їх цікавить, коли у вас день ангела, а не день народження. Найпопулярнішими сувенірами з Греції є сир, чай, кава, оливкова олія та інше. Час і мені прикупити подаруночки для рідних. А з вами була Марта Воловецька. Не перемикайте, адже попереду ще багато цікавого. Па-па! А ти знаєш, що Грецію називають колискою сучасної цивілізації? Це чому? Тому що там виготовляють колиски? Ну, чи там просто дуже люблять спати? Ні, тому що антична спадщина Елади створила великий вплив на розвиток культури різних народів. А і спати там теж люблять. Тобто? У Греції є своєрідна сієста, яка триває протягом 2 годин – від 14.00 до 16.00. В цей час більшість магазинів і ресторанів закриваються по тій причині, що їхні господарі просто йдуть спати. Це мені подобається. А що ти нам про культуру розповідала? Про культуру Греції мало говорити в 2 словах. Краще подивіться сюжет. Ваша поїздка в Грецію – це подорож у тисячолітню історію. В цьому місті міф і реальність зливаються воєдино. 300 спартанців – тут не просто фільм. Одіссей – не просто герой книги, а Юпітер – не просто планета. Все це тут історія, яка стане вашою музою. У всіх подорожах по материковій і острівній Греції про неймовірну культуру цієї країни розповім вам я, Діанка Візовченко. Не перемикайте. А почнемо ми, звісно, з древньої культури. Акрополь і розкопки археологічних пам'яток навколо нього. Храм Посейдона на мисі Суніон. Стародавня Олімпія. Батьківщина Олімпійських ігор. Дельфи, Оракул, центр землі. Унікальний древній театр у Епідаврі, Кносський палац на Криті, святилища великих богів, місця, благословені самою природою, кличуть вас, щоб поділитися з вами енергією у храмах, на стадіонах, у театрі, біля пам'ятників і шедеврів мистецтва. Греки навчилися шанувати свою культурну спадщину. Сьогодні цілий світ минулих епох живе у вічних традиціях. Ви можете відчути цю справжню Грецію, спостерігаючи або беручи участь у місцевих святах, панегіриках, фестивалях, діонісійських карнавальних ігрищах та звичаях. Але не тільки культура давніх часів здатна зачарувати вас. Сучасна культура і мистецтво очікують зустрічі з вами у музеях, концертних залах та галереях, у сучасних мегаполістах, Афінах і Салоніках, на тисячах культурних заходів, які щорічно організовують у відкритих театрах, в замках і на площах по всій країні. Традиції тут живуть всупереч часу. Тут ви побачите чимало місцевих жителів, одягнених за традиціями. Старішини Криту з гордістю носять шаровари або характерні чорні хустки. Жінки на Карпатус одягають барвисті костюми. Ще яскравіше збереглися у сучасній культурі традиційні грецькі танці в хороводах і парами. Старі і молоді танцюють, оспівуючи і прославляючи батьківщину і своє коріння, що об'єднує греків. У ритмі мелодії існуючих вже більше 1000 років. На святах і культурних заходах протягом усього року звучать національні інструменти, що до цих пір виготовляють в десятках майстерень.
Греція – це дивовижна мозаїка народів, які протягом багатьох століть живуть на одному місці або кочують з місця на місце. Унікальний колорит маленької і в той же час величезної країни, країни моря з відкритими горизонтами. Десятки різних світів, кожен з яких зі своїми особливими традиціями, звичаями та святами, зі своєю унікальною національною кухнею, ремеслами, костюмами, архітектурою, танцями, піснями та діалектами. Зустрітися з ними можна, подорожуючи в популярні і маловідомі місця Греції. Прийміть участь в їх святах, ритуалах і обрядах, і ви будете зачаровані їх справжньою любов'ю і гордістю за свою батьківщину. Сподіваюсь, ви вражені не менше, ніж я. Мрійте, подорожуйте, пізнавайте культуру інших народів, але завжди пам'ятайте, хто ви. Для вас старалася я, Діанка Везовченко. До нових зустрічей, друзі! Па-па! Вау, вражає! А ти знаєш, що ще тебе закохає в Грецію? Що? Їхня кухня. Обожнюю грецький салатик. До речі, ти знала, що навіть грецький салат на своїй батьківщині відрізняється і за кількістю інгредієнтів, і за смаком. А самі греки його називають хоріатіки, що в перекладі з грецької – сільський. Мене вже животик бурчить. Давайте дивитись. Зелень, овочі, фрукти, численні види сирів, м'ясо, їжі, досхочу. Мабуть, усім відомо, що означають два слова – all inclusive. Та й поняття «шведський стіл» для вас не новинка. А як виглядатиме грецький стіл? Оливки, грецький салат, чим здатна вразити традиційна кухня Греції? Грецька кухня – це рай для гурмана. Її сміливо можна назвати найрізноманітнішою. Завдяки своєму клімату та розташуванню Греція багата на рибу, м'ясо, морепродукти, фрукти та овочі. І, звичайно, оливкову олію, без якої неможливо уявити жодної страви. Для європейців багато рецептів та страв будуть виглядати доволі екзотичними. Але всі сумніви одразу зникнуть, як тільки ви відчуєте аромат та смак страви. І я, Нінсі Бей, вам у цьому допоможу. Не перемикайте, буде дуже смачно. Грецька кухня є типовою середземноморською кухнею і має багато спільного із кухнею півдня Франції, Італії, Балкан, Анталії та Близького Сходу. Найбільш характерним і древнім елементом харчування греків є оливкова олія, яка присутня практично у всіх стравах. Відмінна риса грецької кухні – величезне розмаїття закусок, які готуються з м'яса, риби або овочів. З гарячих страв найпопулярнішою тут є мусака. Вона складається з трьох різних запечених шарів. Нижній – це баклажан з тією ж оливковою олією. Середній – це баранина з помідорами. А верхній шар – це соус бешамель. Іноді в мусаку також додають кабачки, картоплю або гриби. Трохи схожа на неї страва пастіціо – запіканка з фаршу і великих макаронів з сиром. Греки не схильні до приготування складних страв, тому найпоширеніші м'ясні страви в Греції просто запечені на вугіллі. Це може бути баранина, яловчина, свинина або курка. З найбільш популярних м'ясних страв в Греції є м'ясо з кісточкою або брізелес, маленькі шашлички, сувлаки, шашлик з великими шматками м'яса, кондусувлі, баранячі реберця, фейдакія і тонкі пластинки м'яса з прожилками сала, панцетес. Важливе місце в раціоні харчування греків займають риба та морепродукти. Такі сорти риби, як морський окунь, скумбрія, дорадо, готуються на вугіллі та подаються з лимоном та оливковою олією. Також у Греції ви можете спробувати восьминогів, які готують на вугіллі або ж просто відварюють з оцту. А ще кальмари, креветки, запечені на грилі або тушковані в помідорно-сирному соусі та мідії на пару. Якщо говорити про овочі, тоді найбільш популярні тут є томати, баклажан, картопля, перець і цибуля. А ще в грецькій кухні використовують багато сирів. І от деякі з них, які ви точно знаєте. Наприклад, грав'єра, манурі та фета. Салати тут діляться на гарячі і холодні, а називають їх в залежності від основного інгредієнту. З грецьких холодних і свіжих салатів на першому місці за популярністю стоїть, звичайно ж, грецький салат. Думаю, складові знають усі. Помідори, огірки, рібчаста цибуля, болгарський перець, оливки, сир фета, сухий орегано і оливкова олія.
А отрави і спеції в Греції використовують набагато частіше, ніж в інших кухнях. Найпопулярніші – це м'ята, сіль, перець, кріп і лаврове листя. Серед напоїв особливою популярністю користується кава, яка готується різними способами. Грецьку каву Елінікос Кафе подають у маленьких чашках із стаканом холодної води. Фрапе – розчинна кава з льодом і молоком, збита особливим чином, чудово втамовує спрагу. Солодка кава називається глікос, середньої солодкості – метріос, зовсім без цукру – скетос. Чай для греків – це вельми дивний і рідкісний напій. Якщо говорити про солодке, то популярними тут є пахлава та лукум. І на такій солоденькій ноті я буду завершувати. Усім привіт з теплої та смачної Греції. Для вас сьогодні старалась я, Ненсі Бей. До нових зустрічей! Слухай, Софія, а Греція вміла мати стереотипи. Навіть грецький салат, виявляється, не грецький. О, про стереотипи ти 100% правду сказала. Ось, наприклад, коли я кажу «архітектура Греції», ти собі що уявляєш? Ну, напевно, якісь великі колони, помпезні будинки зі статуями всередині. Насправді, у Греції дуже мало високих будівель. В середньому всі будинки там висотою від 3 до 5 поверхів. Ну, ви знаєте, я у цій темі мало що розумію, але знаю, хто розповість більше. Тому увага на екран! Здавалося б, звичайнісінький готель, яких тисячі на території Еллади. Стелі, стіни, вікна та двері – наче нічого особливого. Але навіть тут можна відчути нотки типових архітектурних рішень для цієї країни. Про що це є? Звісно ж, про архітектуру Греції. І, можливо, це місце поки що не є архітектурною пам'яткою. Дещо цікавенького я вам таки покажу. І, звичайно ж, розповім усе про архітектурні традиції цієї країни. Отож, не перемикайте. А з вами, нагадую я, Лєра Сташко. Ходімо! Ну давайте про все по порядку. Почнемо з історії. Стародавня Еллада – це не лише країна богів, батьківщина філософії, театру та Олімпійських ігор, а й колиска архітектури. Греція – країна з великою історією, архітектурні пам'ятники, якої не перестають захоплювати і донині. Давньогрецька архітектура залишила світу спадщину, досконалі форми і конструкції, що без сумніву лягли в основу подальшого розвитку світової архітектури. Будь-який будинок, зведений під час епохи давньої Елади, підкорює красою і пишністю форм. У них ідеально все – не лише сама споруда, а й найдрібніші деталі. Мистецтво будівництва того часу тісно пов'язане з філософією, основою якої є уявлення про красу і досконалість людини і єднання з природою. Давньогрецьке мистецтво архітектури поділяють на 3 періоди. Архаїчний – головним архітектурним напрямком у греків є зведення храмів, але водночас починається будівництво будинків для урочистих трапез і офіційних зібрань, шкіл і палестр. Наступний період – класичний. Архітектори починають звільняти свої творіння від впливу Єгипту та Сходу. Храми все більше відповідають релігійному погляду саме грецького народу. Форми будівель стають легшими, а поєднання елементів – сміливішим. Ну і, звісно ж, останній період – епоха елінізму. Архітектори надають своїм творінням все більше помпезності. Виникає безліч театрів і палаців. Новий напрям представляють храм Афіни, храм Зевса, вівтар Зевса в Пергамі. Елементи його скульптурного фриза навіть досі зберігаються в Берлінському музеї. Ну гаразд, не буду вас більше мучити історією архітектури. Давайте краще поговоримо про архітектурні пам'ятки, які справді повинні бути must-see у вашому тревел-списку. Ну а почнемо ми, звісно ж, з Акрополя. Не знаєте, що це таке? Не переймайтесь, я усе вам розповім. Величний Акрополь, який знаходиться на скелястому узвищі над історичним центром Афін, є найважливішим архітектурним дивом стародавньої Греції і головною пам'яткою Афін. Саме тут вас чекатимуть найвизначніші архітектурні дива Греції. Ну а найвідомішим з усіх, звісно ж, є Парфенон – історичний храм Афіни. Покровительки міста, яке все ще носить її ім'я. Будівництво його почалося ще в 447
році до нашої ери. Відвідування Афін буде неповним без паломництва в Акрополь. Ви повинні також відвідати храм Афіни Ніки, стародавні ворота до Акрополя, театр Діоніса, Одеон, Ірода Атика і новий музей Акрополя. Про Акрополь поговорили. Далі Кносський палац. Вважається, що його побудували ще у 2-му тисячолітті до нашої ери. Будівництво давньогрецького дива тривало не одне століття. Кносський палац – одноліток єгипетських пірамід та Стоунхенджу. Ну і останнє на сьогодні архітектурне диво – театр Епідавра. Він найкраще зберігся серед інших давньогрецьких театрів та є типовим прикладом елліністичної архітектури. Його називають пам'яткою краси та симетрії. Будівництво театру Епідавра почалося в 4 столітті до нашої ери і закінчилось десь у середині 2-го. Проектував античний театр архітектор Поліклет Молодчий із міста Аргос. Театр збудували, щоб розважати пацієнтів Асклепіона. Так називали храм медицини, оскільки давні греки вважали, що театр позитивно впливає на фізичний та психічний стан пацієнтів. Розповідати про все можна ще дуже довго. Але навіщо? Краще пакуйте свої валізки та складайте власні списки архітектурних пам'яток, які варто побачити кожному. А з вами була я, Лєра Сташко. До нових зустрічей, друзі! Па-па! А ось у темі казочок там всяких. Я профі. Розкажу тобі одну історію. Мені вже страшно! Колись Бог, ну, під час створення світу просіював землю крізь сито. Ну, і таким чином з'явилося безліч країн з родючим ґрунтом. Ну, а потім залишені в ньому камінці, ну, тобто в ситі, залишені камінці він висипав. І таким чином з'явилася Греція. До речі, це не історія і не казочка, Елю, а давньогрецький міф. До речі, у Греції дуже цікава міфологія. Давайте у цьому переконаємось. А для того, щоб це зробити, дивіться сюжет. Усім ще зі шкільної програми в пам'яті закарбувались міфи стародавньої Греції. Хтось фанатів від непереможної сили Прометея, а хтось обожнював історії про звабливу богиню кохання Афродіту. Але чи задумувались ви, що всі ці місця можна побачити наяву? Пропоную почати мандрівку стежками улюблених героїв вже зараз. З вами я Небей, не перемикайте. Отже, колись давно жив був на Олімпі всемогутній Зевс. На острові Крит цар Мінос у своєму знаменитому палаці, що називався Лабіринт, тримав істоту – наполовину бока, наполовину людину – Мінотавра. Кожні 9 років афінянам доводилося віддавати дань на острів Крит – 7 дівчат та юнаків як пожертву для Мінотавра. Відважний юнак Тесей, син афінського царя Егея, вирішив врятувати людей і вбити страшне чудовисько. Він прибув на острів разом із юнаками та дівчатами, і їх відправили до царя Міноса. А тут уже добряче постаралися богиня кохання Афродіта. Ой, далі історія стає справді заплутана, хоч серіал на 300 серій знімай. Переповідати не буду, краще самі почитайте. А ось ви знали, що палац, яким володів цар Мінос, зберігся і досі на острові Крит? Це вже відомий вам Кносський палац. Він був багатоповерховий та великий за розмірами. Комплекс мав вигляд складного лабіринту. Справжнісіньке багатоповерхове інженерне диво з каналізацією та штучним освітленням. Гаразд, ось вам наступний міф. Якось богиня Гера сильно розгнівалася на Латону, і в гніві вигнали її геть із Олімпу. Скиталася вагітна богиня всюди і ніде не могла знайти собі прихисток. Зрештою сховалася на острові Делос. На той час він, наче корабель, плавав по бурхливому морю. Однак, згідно з легендою, щойно Латона ступила на його береги, з дна моря піднялися стовпи, що закріпили острів. Сам по собі острів був дуже скелястий, похмурий і без рослинності. І як свідчить легенда, щойно народився Аполлон, острів засяяв світлом. Усе навколо зацвіло та заблищало. І скелі, і гори, і долина, і море. Богині зібралися на Делосі вітати народження бога краси, приносячи в дар амброзію та нектар. Так з'явився Аполлон. До речі, саме цей міфічний Делос існує насправді і розташований він на острові Мікенос. Нині Делос – це справжнісінький музей під відкритим небом, який 300 років тому був відомий як релігійний центр. Мабуть, усі ви чули вислів Ахіллесова п'ята, а означає він слабке, уразливе місце для людини. Наступний міф розповідає, що було з могутнім воїном перед тим, як він потрапив на Троянську війну. Ахіллес тривалий час жив на острові Скірос, серед дочок царя Лікомеда. Таким чином богиня Фетіда сховала хлопця.
хлопця, щоб той не брав участь у війні. Ахіл жив на острові, переодягнений у жіночу сукню. Однак Одіссей розкрив підступ. Він приїхав на Скірос як купець. На базарі Одіссей розклав багато цікавого товару для жінок, а також зброю. Звісно, дочки царя зацікавились коштовностями. Ахіл ж не міг відривати погляду від зброї. Одіссей усе зрозумів та напав на Ахіла. Ахіл був змушений поїхати на війну з Одіссеєм, де боровся 10 років, аж поки не помер від стріли Паріса, яка потрапила у найвразливіше місце – п'яту. Звідси і виріс Ахіллесова п'ята. Як ви вже здогадались, міфічний острів Скірос також існує насправді. Острів, у повітрі якого витає міфічний дух Греції, розташований майже в центрі Егейського моря. Це найбільший і найпівденніший із островів архіпелагу Північні Споради. До Скіроса можна доїхати на паромі з міста Кімі на острові Евбея. Також із Волоса у Фесалії. На острові є аеропорт, що обслуговується місцевими авіалініями. Столиця острова з одноіменною назвою збудована цікавими кубічними будинками, що доволі нетипові для Греції. На півночі можете відвідати найвищу точку острова – 792 метри – гору Олімп. Мандруйте стежками богів та знайте, що кожен міф та кожна легенда має частинку істини. З вами була Яна Бей. До нових зустрічей. Па-па! Знаєш, Софія, що я чула? Ні, навіть не здогадуюсь. Дивися, в Греції підручники, за якими навчаються діти цілий рік, в кінці навчального року спалюють. Користуватися такими книгами повторно не прийнято. Круто, правда? Цікаво, я такого не чула. Ти впевнена? Ну, не знаю, що про підручники, а ось наука в Греції зародилась. Скільки відомих вчених і всі греки. Так, колего, ти повністю права. Стільки вчених, дай згадаю. А хто? Ти серйозно? Я ж так багато. Арістотель, Платон, донісі. Мені продовжувати? Ні, не треба. Подивимось далі у сюжеті. Ось лежите ви собі на пляжі, гортаєте сторінки цікавої книги, насолоджуєтесь життям і навіть не уявляєте, що завдячуєте грекам тим, що зараз ви читаєте не папірус, не глиняну табличку, а саме книгу. Ну, якщо подумати, ми завдячуємо Греції багато чим. Наприклад, демократією, філософією, математикою. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про науку. А розповім вам про все це я, Елізабет Бей. Тож не перемикайте. Греки винайшли арбалет, катапульту, балісти, побудували досконалий тип галери і навіть створили першу модель парової машини. Накреслили карту сучасного їм світу, робили операції за допомогою металевих інструментів і застосовували протези. Продовжувати? Бо список винаходів греків справді величезний, а рівень науки вражав завжди і в часи давньої Елади, і сьогодні. За це можна або вічно дякувати грекам, або ж звинувачувати. Чому звинувачувати? Вчені давньої Греції створили одну єдину математичну науку, об'єднавши всі знання про арифметику, геометрію та астрономію. Вони скористалися відкриттями ще древніх цивілізацій – Єгипту, Месопотамії та Індії – і упорядкували ці всі знання, чого раніше ще нікому не вдавалося. Тобто додали у ваш підручник з математики ще кільканадцять розділів, обов'язкових до вивчення. Ну, не знаю, особисто мені це не дуже до вподоби. Ваша любов до Греції трішки зменшилась? Ні. А якщо я додам, що саме греки придумали школу, всіх грецьких хлопчиків у віці 7 років віддавали в таке особливе місце, де вони вивчали читання, письмо, арифметику, музику, поезію, танці та атлетику. Таке навчання називалося гармонійним. Греки вважали, що воно найкраще підходить для фізичного і духовного розвитку. Багаті греки віддавали синів навчатися у відомі школи, засновані філософами, в академію і ліцей. До речі, ви знали, що підручники, за якими навчалися діти, в кінці навчального року спалюють? В Греції користуватися такими книгами повторно не прийнято. Ну, хоч щось цікаве придумали ці греки. Жартую, насправді ми завдячуємо їм ще й
Не повірите? Словами і навіть науковими термінами. Ну, наприклад, вам відоме таке слово «колосальний». Ніколи не задумувались, звідки воно узялось? Від слова «колосок» зовсім ні. Найпопулярніше туристичне місце в Греції – острів Родос, де колись стояло одне з 7 чудес світу – Колос Родоський. Саме завдяки цьому велетню і з'явилося слово «колосальний». Пам'ятаєте, я говорила, що насолодою читати книгу на пляжі ми завдячуємо саме грекам. Так ось, вони писали на папірусі, який привозили з Єгипту, його згортали в сувої і закладали в циліндричний футляр. Така книга звалася «Бібліон», бо папірус привозили з міста Бібл. Звідси й походить слово «Біблія», що грецькою означає книги. На сувоях папірусу записували історичні твори, праці філософів, поезії. Папірус був дорогим, тому повсякденні греки писали на дерев'яних табличках, покритих тонким шаром воску. Літери видряпувались на табличках металевою паличкою з гострим кінцем, що називається стиль. Другий кінець стиля був тупим, ним стирали написане раніше. Від грецької палички стиля походить наше слово стиль. Манера письма. Одним словом, усе в світі придумали греки. Це, звісно, жарт, але доля істини в цьому таки є. Світова наука і справді завдячує саме Греції. Ну що ж, греки почали, а ми маємо шанс продовжити. Тож не втрачайте час намарно. Читайте, подорожуйте. Одним словом, збагачуйте свої знання. А з вами була я, Елізабет Бей. До зустрічі у нових ефірах. Па-па! Що вже час? Та ні, такого не може бути. Нам ще так багато треба розповісти. Ні, тільки на сьогодні. І, до речі, в тебе немає годинника. Яка різниця, є чи нема годинника? Але наш час вже вийшов. Ну що ж, ми продовжимо з вами рівно за тиждень. А з вами була я, Софія Вагін, та моя найкраща подруга Елеонора Лікотта. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!